Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Майже у кожній українській легенді є щось про кохання. Шево, ти колись закохувався? Було раз. Закохався у повітряну кульку. І що? Нічого. Вона відв'язалася і полетіла в небо. Після того моя помпа зачерствіла. Помпа? Ну, в людей серце качає кров, а в м'ячиків помпа качає повітря. У нас помпа замість вашого серця. У давнину велике кохання також зазнавало багато випробувань. Про одне таке випробування нам розповідає легенда про Оксану і Павла. Жили вони в одному степовому селі. Любилися, вже збиралися стати під вінець, як тут на село налетіла орда татар. Татари напали на наше село і забрали наших дівчат у ясир. Їх повезли на невільничий ринок, у Кафу. Туди орда завжди невільників відвозить. Нападемо на орду по дорозі і відіб'ємо дівчат. А якщо не встигнемо їх перехопити? Тоді нападемо на Кафу. Нас мало, але можна схитрувати. Я дещо придумав. Слухайте сюди. Скуштуй, солоденька Оксана. Хан пригощає. Передай хану, що я не буду їсти його помиї. О, прекрасна Оксано, хай дарує тобі плаття з найкращого шовку. Перекажи хану, хай сам у своїх шматах ходить. Мені від нього нічого не потрібно. Вередує Оксана, нічого не хоче. Що з нею робити? Передавай їй побільше подарунків. Жодна дівчина не вистоїть перед прикрасами, платтями і дорогими благовіннями. Довго не вердуватиме і скоро стане моєю 20-ю жінкою. Якось до хана прийшла стара торговка з цілим кошиком краму. Принесла дорогі тканини, перли, шалі і інший дорогий товар. Стару відразу ж пустили до Оксани, щоб та щось вибрала собі і подобрішала до хана за його щедрість. Ну що, стара, красуня Оксана щось вибрала? Так, Юсуфчику, 3 плаття купила. Зараз приміряє. З тебе 10 золотих. Оксана, Мар'яна, Галя, Горпина, Калина, Маленька, Орися, Марися, Гануся, Даруся. Усі в зборі. Гайда по коням і додому. Отак наші козаки, перевдягнувшись на бабусь, винесли з кримської Кафи усіх полонянок. І щасливо добралися в рідне село. Може, колись і моя помпа серце розм'якне. І ще когось полюблю. І вам також щасливо. А з цього кошика також зараз якась легенда вистрибне. Ану. Кобра, тікайте, тікайте. Мою легенду забрали разом з кошиками.